Зі Львова до Одеси планують запустити прямий авіарейс. Донині долетіти з південної Пальміри до столиці Галичини можна було лише з пересадкою в Києві. Це спричиняло багато незручностей пасажирам, тож Мінекономрозвитку винесло питання на логістичний комітет при Кабінеті міністрів про пілотний проект прямого авіасполучення Львів-Одеса-Львів на літній період. Обидва міста мають потужний туристичний потенціал, тож спрощення логістики у сполученні між ними є необхідним, додають у міністерстві. Додамо, що зі Львова до Одеси можна доїхати протягом приблизно 12 годин. Вартість квитків становить від 150 гривень.